все ж повертаючись до Східного фронту, наразі можемо говорити про те, що по-перше, в нас вже це про це можна сказати, тому що з'явилися відповідні відеоматеріали про те, що в районі Райгородки, до прикладу, з'явилися бійці 3-ї штурмової. Принаймні, ударні безпілотники, підрозділи ударних безпілотників почали працювати активно по Райгородці. І 3-я штурмова, їхні побратими з Азова, які в Серебрянському лісництві працюють, вони зараз активно з'явилися за Куп'янський напрямок. Що це передбачає противнику, повірте, нічого хорошого. В сенсі того, що вони будуть тепер, як то кажуть, крепко думати, куди ж їм застосовувати ресурси. Зараз така шахова партія розігрується, що, ніхто собі уявити, напевно, що не може. Навіть генерали в найвищих кабінетах до кінця не можуть зрозуміти, куди цей виток шахової партії розвернеться. Це один такий епізод. Другий епізод по Часовому Яру і Авдіївці, Часів Яр стоїть доволі таки, насправді, що стабільно наразі, але противник безсумнівно збільшує ту зараз свою механізовану присутність, і бої за Часів Яр розпочнуться ось-ось. І все воно має стартувати буквально, знаєте, в один момент. Крім цього, на Авдіївському напрямку ви, як бачите, як мінімум бачите цю кількість шалену стрілочок: Невельське, Нетайлове, Первомайське, Уманське, Яснобродівка, Семенівка, Новобахмутівка, Новопокровське, Сокіл Євгенівка, Прогрес, за Архангельським в бік Калинова, Новоолександрівка. Все це населені пункти, де тут тривають надзвичайно інтенсивні бої. Прошу дуже приклади таких боїв. Танк Т-90 вирушає в районі Соловйового на позиції 47-ї механізованої бригади. І, до речі, тут дуже класно себе проявляють FPV-дрони. Дві FPV-шки, по суті, що зривають доволі небезпечний, серйозний штурм противника. Тому що танк Т-90, найсучасніший, яким би він не був, як би нам не підсміювалися з нього, що він не прорив, а подрив танк, але він є доволі серйозною силою і потужністю. І два FPV-дрона прилітає по ньому, що змушує танк що зробити? Розвернутися і поїхати додому. Не додому, звісно, було б краще, якби він десь там якусь Сизрань свою поїхав, але він розвертається і повертається на базові позиції. Тобто штурм зірвано. Два FPV-дрона зірвали штурм. Можливо, навіть пошкодили танк частково, щось там перестало працювати, саме тому мехводій розвернувся і попер назад. Але такі штурми вдалося зупинити. Епізод номер два. Це бійці підрозділу Shadow, Тінь. Вони знищують ті танки, які, яким раніше, скажімо так, трішечки менше пощастило з боку росіян, тому що, вони втратили фактично, що свою ось цю можливість рухатися. І бійці Shadow підбивають ці танки. Т-80, Т-72. Тобто, ось такий ще один епізод присутності, наявності великої кількості все ще механізації у противника, і все ще ми на це обов'язково маємо звертати увагу, тому що, я повторюся, Покровський напрямок, тобто це ось тут район Очеретиного, біля Авдіївки, це Покровський все напрямок, тут противник буде задавати подальших ударів. Часово-Ярський напрямок, так само ми в очікуванні. Крім цього, не знімаємо очікування із Запорізького напрямку, район Токмака, варто відзначити Південно-Донецький напрямок, район Бердянського, так би мовити, фронту, тому що противник тут, бачите ці ефектні та ефективні, насправді, розриви, які забезпечили наші бійці у районі, це тоненьке якраз таки Авдіївський напрямок. І дуже важливо ще також звертати увагу на Південно-Донецький напрямок, це район такого населеного пункту, як Урожайне та Старомайорське, де окупанти об'єктивно раніше мали навіть частковий успіх, і де тривають надзвичайно виснажливі бої, тільки якогось біса, я вдаруйте, не знаю, чому цей район не вважається таким і не є таким публічним. 58-ма бригада Державної служби транспорту тут її утримує, окрема президентська, до речі, бригада, до неї інколи навіть я стикаюся з тим, що якісь хейти бувають, коли особливо збори для них відбуваються, пишуть, а чого це для президентської бригади ще й збори відбуваються. Народ, заспокойтеся, це, будь ласка, адекватно сприймаємо все те, що відбувається. Так ось, тут в Старомайорському, мало того, Старомайорське оружейне, мало того, що тут останніх тижнів надзвичайно великі механізовані атаки відбувалися на цей напрямок, так ще й ви подивіться просто, який рекорд становили окупанти із доставки, скажімо так, своєї піхоти. Це, до речі, росіяни самі виклали це відео, де їхній бронетранспортер підривається на міні при спробі штурму якраз Старомайорського, і, увага, з цієї машини, що підірвалася, просто вивалюється 20 людей. Це фактично, взвод.
взвод запхався в БТР. Це свідчить, а, про те, що в них із бронетехнікою, ну, не гаразд, недостатньо в них цієї бронетехніки. Крім цього, це свідчить про те, що така от тактика запаковувати по максимуму, максимально велику кількість окупантів у свої машини для того, щоб от спробувати накопичитися, так як це вони зробили на північній Харківщині, вони на це працюють. Розрахунок на те, щоб, знову ж таки, побільше солдатів закинути на передову, щоб вони там, накопичившись за рахунок великої кількості цих солдатів, а далі вже робили якісь проблеми для нашого війська. І абсолютно байдуже, чи з цих 20 закріпляться 10, 5 або 2. Наступну атаку підуть ще 20. І до цих мінімальних 2 або 5 окупантів додасться ще 2-5. І такими за 10 атак дійдуть до того, що відділення зможе закріпитися. Ось ця, на жаль, тактика використовується противником, і треба бути дуже уважними до того, щоб не давати їм це робити. На відміну від того, що сталося на північній Харківщині. Проте я думаю, що ця ситуація теж буде вирішена найближчим часом. Можливо, вже сьогодні ми почуємо більш позитивні новини від Генерального штабу, але наразі, от, друзі, абсолютно не драматизуємо на тому, що відбувається.